Вітаю вас на телеканалі ICTV огляд найцікавіших спортивних подій. Поки у Бразилії триває чемпіонат світу з футболу, українські клуби продовжують підготовку до нового сезону. Сьогодні «Динамо Київ» закінчує перший етап підготовки в Австрії матчем проти Невчі. Азербайджанці в останній момент замінили паразьку «Спарту». Річ у тім, що стадіон «Віталія», де мала відбутися гра, виявилося просто не готовим прийняти футболістів. Поєдинок із Невчі розпочнеться буквально за кілька хвилин. Потім на «Динамо» чекає другий австрійський збір. Вже 11 липня команда Сергія Риброва гратиме проти бельгійського Андерлехта. 13-го числа суперником буде німецький Карлсруе. Потім два поспіль матчі з Ель-Хілялем з Саудовської Аравії та грецьким Олімпіакосом. Можливо, додасться ще хтось, але на цьому підготовка до Суперкубка України буде завершена. Готуються до матчу за Суперкубок України і донецький Шахтар. Гірники вже закінчили перший етап зборів у Тіролі, де команда Мірчі Луческу зіграла аж 5 поєдинків. Сьогодні гірники переїдуть на нове місце, на курорт Кран-Монтана. Тут уже 5-го числа на чемпіонів України чекає черговий товариський матч проти Лозани. Далі заплановані ігри із Сіоном, а також у Франції проти Сен-Етьєна та Евіана. 13 липня команда знову гратиме на території Швейцарії проти більш іменитої Бенфіки, а увінчається етап підготовки 19 числа поєдинок із Ліоном. Відтак Шахтар повернеться додому і готуватиметься до матчу за Суперкубок із Динамо. Нагадаю, гра відбудеться 22 липня у Львові, і номінальним господарем буде донецький Шахтар. Далі про теніс. Кривдник нашого Олександра Довгополова на Вімблдоні Григор Дімітров вийшов до півфіналу цього турніру. В 1/4 болгарин вибив місцевого улюбленця і чинного чемпіона Вімблдону Енді Марія. У порівнянні з британцем наш Довгополов опирався Дімітрову куди серйозніше. Нагадаю, лідер збірної України поступився Грігору в 5 сетах, взявши гору в 2 партіях. Натомість Марий не спромігся виграти в Дімітрова бодай одного сету. Максимум, на що вистачило вже колишнього тріумфатора Уімблдону, поразка на тайбрейку в 2 партії. Врешті ж розіграшів Марий виглядав статистом 6-1, 7-6 та 6-2 за Дімітровим. У півфіналі болгарин зіграє проти першого номера змагань Новака Джоковича. Серб у непростому 5-сетовому двобої здолав Маріна Чиліча з Хорватії. Інший півфінал склали Роджер Федерер, котрий переміг у чвертьфіналі співвітчизника Станіслава Ваврінку та Мілош Раоніч. Канадець переграв сенсаційного кривдника Рафаеля Надаля Ніка Кіріоса з Австралії. У жінок подвійної втрати у чвертьфіналі зазнала Німеччина. Жодна з 2 представниць цієї країни не вийшла у півфінал. Сабін Лісіцький виявилася абсолютно безпорадною перед 3-ю ракеткою турніру Сімоною Халеб з Румунії 4-6-0-6. Більшого чекали від 9-ї Сієни Анжелік Кербер, однак німкеня так і не змогла нав'язати боротьбу Ежені Бушар з Канади. Для 20-річної Бушар це вже 3-й поспіль вихід у півфінал турнірів серії Гренд-Слем. Подолати цю стадію Жені спробує в поєдинку проти Сімони Халеб. В'ячеслав Цимбалюк, ICTV. Тренер збірної Росії з футболу Фабіо Капелло може продовжити тренувати російську команду. Італійцеві, ймовірно, довірять відповідальну місію – готувати росіян до виступу на домашньому мундіалі, який Росія прийматиме у 2018 році. Втім, навряд чи це рішення буде продиктоване задоволенням від передостаннього місця в одній з найслабших груп чемпіонату світу в Бразилії. До того ж, великоімперські амбіції наших сусідів не дозволяють провалити домашній чемпіонат світу. Виявляється, за довгостроковий розрив контракту компенсація Капелло становитиме від 25 до 43 мільйонів доларів. А залишати посаду тренера збірної Росії за власним бажанням Фабіо Капелло не поспішає. Депутати Держдуми Росії вже викликали італійця на килим, аби той відзвітував, за що йому встановили найбільшу у світі зарплатню. Одіозний Володимир Жириновський навіть заявив, що Капелло отримує свої 7 мільйонів доларів, цитую, на дурняк. Нині Капелло у відпустці. На думку фахівців, Капелло навряд чи працюватиме в умовах негативного ставлення до себе і може погодитися навіть на меншу компенсацію. Раніше це було 5 мільйонів доларів. Але після виходу Росії на мундіал російські футбольні чиновники розщедрилися і підняли нижню планку аж до 25 мільйонів. Звикайте до великих можливостей. Станьте власником одного з 5 преміальних телевізорів до фіналу чемпіонату. Фокстрот, магазин електроніки, номер 1. Що ж, це все про спорт. До зустрічі і гарного вам дня.